Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Вітеросі. Трудові будні вже позаду, а попереду наповнені сонцем та шумом прибою дні. Залишилося вирішити одне важливе питання. Яке ж взуття та аксесуари взяти з собою у відпустку? Це ти гарно підмітила. А яке взуття та аксесуари ти б взяла з собою, щоб виглядати стильно і при цьому було комфортно відпочивати? Не хвилюйся, все би точно помістили за цієї валізи. А зараз давай уявимо, що ми вже у відпустці, і я тобі все розповім. Поїхали! А як вам ця сумка? Смугастий принт – це по-справжньому літній та універсальний декор. Така яскрава сумка в смужку візьме на себе головну роль у вашому образі. А в цих прикрашених квітами в'єтнамках я точно буду королевою пляжу. Квітковий декор як ніколи актуальний у цьому сезоні. Плюс шльопанці мають анкетку, яка робить ніжки стрункими та додає зросту. Для мене ідеальний варіант взуття для літнього відпочинку – це шльопанці. Ці шкіряні шльопанці з синіми вставками на 100% будуть доречними на пляжі та біля басейну. Рожеві кросівки з гнучкою підошвою та відкритою перфорацією зроблять відпочинок легким та комфортним. Вони чудово виглядають шортами, джинсами, спідницею та сукнею. Щоб образ виглядав цілісно, я доповнила його рожевим рюкзаком. Він ідеально підкреслює мою жіночність. З ним можна швидко та зручно пересуватися, маючи при собі все необхідне. Це ідеальний аксесуар для жінок, які люблять активний спосіб життя та найбільше цінують стиль та комфорт. Так що він відмінно підійде для відпустки. А ще він такий рожевий. Просто мрія. Кросівки, обожнюю таке взуття. Ця пара зробить будь-який образ стильним. Варто зазначити, що ці кросівки не тільки стильні, але й максимально комфортні. Вони відмінно підійдуть під різноманітний вид неформального одягу. Зокрема, вони гармонійно виглядають з літніми шортами. При виборі босоніжок зверніть увагу на взуття з безлічу ремінців. Поєднанням двох, а то й більше кольорів, а також на взуття з неординарними підборами. Дана модель взуття від Вітеросі найбільш вдало буде гармонізувати з моєю зеленою сукнею. Доповнює образ зручна та компактна сумочка з тисненням під рептилію. Вона має одне відділення, яке дозволяє взяти з собою всі необхідні речі та в той же час відчувати легкість та насолоджуватися відпочинком. Ці стильні шкіряні мокасини в поєднанні з портмоне доповнять образ в стилі кежуал та зроблять його унікальним. Так що ідеальний лук для відпочинку готовий. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новинок. А також пишіть в коментарях, яке б взуття та аксесуари ви б взяли з собою у відпустку. Всім до зустрічі!